хочу, щоб на наступному тижні, на цьому тижні ми обов'язково розглянули нашу постанову про вшанування пам'яті загиблих захисників України, тому що ми вже майже цілий рік готуємося її розглянути, і все в нас не вистачає якоїсь частини рішучості винести її в зал. І я бачу підтримку повну і від БПП, наших партнерів по коаліції, і навіть тих політичних сил, які вийшли з коаліції, але вони також налаштовані віддати голоси за те, щоб ця постанова була прийнята і стала частиною нашого життя. Ну а щодо всіх інших ініціатив, треба голосувати в залі, а не тільки зараз тут каламутити інформаційний простір або калашматити людей.